Для Івана Колосовського, вчителя Тернопільської міжобласної школи для сліпих та слабозорих, це вже 11-й 1 вересень у єдиному в області закладі для людей з проблемами зору без обмежень віку. Пан Іван живе у повній темряві від народження, проте це не заважає йому викладати в школі для сліпих та слабозорих, де навчають людей з проблемами зору, незалежно від віку. Загальноосвітнім предметам, комп'ютерній грамотності, рельєфно-крапковому шрифту. Раді за те, що серед наших випускників є люди, які навчалися і в вищих навчальних закладах, і успішно їх закінчили, і по лінії музичної освіти. І ми стремимося до того, щоб кожного року від нашої школи хоч один, хоч хтось, хоч кудись поступив. Кожна незряча людина живе у світі дотиків, звуків і пахощів. Серцем торкаюсь і бачу, кажуть незрячі. Доторкнутися своїм серцем до їх нелегкої долі, словом і ділом допомогти, просять небайдужих педагоги міжобласної школи для сліпих та слабозорих. А проблеми у незрячих спільні. Як сісти в громадський транспорт, потрапити сходами у потрібне приміщення, перейти дорогу, тобто те, на що зрячі навіть уваги не звертають. У мене хороші спогади зі школи, учні, вчителі. Я сюди, скажімо так, як додому приходжу, добиратися, скажімо так, транспортом, погано бачу там маршрутку, навіть такий номер. Ну, скажімо так, якось справлявся, вони надавали мені натхнення, скажімо так, якоїсь боротьби в житті, щоб я міг стояти твердо на ногах, там, щось здобути, стремився до певної цілі, ну, підказували, допомагали. Бракує сліпим та слабозорим людям підручників, до прикладу, посібник з правознавства, предмету, який викладає Іван Колосовський у Тернопільській міжобласній школі для сліпих та слабозорих 12-річної давності. Скажіть, будь ласка, після такої кількості законів, які були прийняті, можна викладати? Так, да, можна. Можна знати, що таке держава, визначення залишається, можна знати, що таке право. Але ж нормативні акти постійно міняються. А про підручники вже 7 років є два діють. Укази президента, повна постанова Кабінету міністрів, а я в руках підручника нового ще не тримав. Навчально-консультаційний пункт міжобласної спецшколи для сліпих та слабозорих виховав цілі покоління людей з обмеженими можливостями. Відчувається, як ніби перший день прийшов сюди, але сумно того, що останній рік, того, що не буде часу вже коли завітати сюди. Всі тут друзів, багато знайомих, жалко буде не вертатися. Звичайно, буду приїжджати сюди, але не так часто, як коли вчусь.